Газони, парки, прибудинкові території, набережні та узбіччя доріг швидко заростають травою, а подекуди і небезпечним борщівником. Починаючи з ранньої весни, це додає клопоту, адже треба регулярно косити, аби зелені зони громади були охайними та безпечними. Тут дивляться за цим. Тут постійно працює трактор, виходять люди цілими бригадами і прибирають. Я дивлюсь, що працює. Тут потребує явно більшої уваги. Тут теж по набережній. Так, я так більше ніде не ходжу по набережній. Туди, додому на роботу та все. Ну, кліщі, по-перше, стрибають на ноги, на мене так один вистрибнув. Ну, трохи заросло. Діти можуть в борщовик натрапити. Я живу в місті, в центрі, і я чую, що кожен ранок косять траву, тобто старають за цим дивитися. Так? Єдине, що не всюди встигають прибрати, не всюди встигають покосити, але я думаю, що це питання просто того, що потрібно, напевно, більше людей залучати, працівників міста, щоб тримати місто в прибраному вигляді. Там, де дітки гуляють зазвичай, тобто це в центрі, різні дитячі майданчики, парки, де найбільше збираються дітки там, щоб вони могли собі гарно гратися. Варто нагадати закарпатцям, що покоси далеко не всіх зелених ділянок громад – це відповідальність комунальників. Правила утримання зелених насаджень та закон про благоустрій населених пунктів врегульовують зони і межі відповідальності. Якщо це всі зелені насаджень в території міста, то відповідно орган місцевого самоврядування він визначає на підставі тендерної пропозиції, через закупівлі, суб'єкту господарювання, який відповідно буде балансоутримувачем і буде проводити догляд за зеленими насадженнями. Це на загальні міських територіях. До них це відносять парки, сквери, бульвари, вулиці, пляжі, відповідно набережні та інші загально визначені місця. Зелені зони на території, а також прилеглі ділянки підприємств, установ та організацій, в тому числі і ОСББ, повинні косити та доглядати самі їх учасники. А якщо прилегла територія до дворового господарства, домоволодіння, також власник зобов'язаний утримувати в належному стані чи користувач цього приміщення і того двору. Передбачена і відповідальність за порушення правил благоустрою. Відповідальність настає за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил благоустрою. Право складати такі протоколи мають як працівники Національної поліції, так і працівники муніципальної варти. Далі цей протокол скеровується до адмінкомісії чи до виконавчого комітету, який приймає процесуальний документ у вигляді постанови про притягнення до відповідальності. Розміри штрафів для фізичних осіб – 1360 гривень, для посадовців – 1700. А ще вноситься припис, де вказано період часу, протягом якого треба ліквідувати зарості трави, бур'янів, борщовиків тощо. Охайна громада – це спільна відповідальність.